відіскоп. Ну, в Баварії були певні кадрові проблеми. Перед цією грою не міг зіграти цілий ряд футболістів. Там і Філіп Лам був відсутній, і Рафіня, і правий фланг захисту якби мусив закривати рот за опорний півзахисник. Але для такої команди, як Баварія, це не повинно бути якимось поясненням. Абсолютно такі, ну, справжні поразці, серйозні поразці, досить великі від Вольсбурга. І як можна недооцінити другу команду чемпіонату? Ну так, в Баварії таке трапляється. Ну, власне так. Ну, коли друга команда виграє у першої, так, на своєму полі, то тут нічого особливо дивного нібито не бувається. Ну, знаєш, в чому дивина? Що Баварія в одному матчі пропустила стільки ж голів, скільки за все перше коло. То там просто, ну, перший гол розкрив гру. Мабуть, на третій хвилині був забитий м'яч, і після цього м'яча найголовніше Вольсбург почув себе впевненіше. Вольсбург відчув, що він може щось протидіяти цій Баварії, а Баварія не спішила відповідати. Вона так якось продовжувала грати, як ніби 0-0. І це було її помилкою. І, власне, голу роздягалку і все. 2-0 – це вже зовсім інший рахунок. По ділу можна сказати, що не дали Нойру золотий м'яч минулого року, якщо він новий рік починає з 4 голів свої ворота. Чи все ж таки він не винуватий був? В голах він, я не став його звинувачувати, насправді, тому що там центр оборони, Данте, це просто, я не знаю, що Гвардіола мусить робити з цією людиною, поки немає Бенача. Це не гравець основного складу збірної Бразилії, як ми всі знаємо. І, ну, він його поставив через те, що не було кого на ставити, безрибі. По суті, так. Да. І Данте напривозив, Данте дали шанс, і він його зіпсував, насправді. Тому що плюс проти нього грали класні футболісти. Проти нього грав Кевін Де Брюйн, проти нього грав Бас Дост, можливо, не найкращий футболіст, але це серйозний форвард. І якби в цій ситуації Данте виглядав просто смішно. Чи можна сказати, що Вольфсбург – це дійсно друга зараз команда в Німеччині, якби по грі, по настрою, що це команда рівня Ліги Чемпіонів? З команди рівня чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, я би навіть так сказав, тому що в наступному сезоні я переконаний, будуть грати в Лізі Чемпіонів. В них буде важка група через те, що в них буде погане жеребкування через корзину. Але, в принципі, це команда, яка здатна виходити з будь-якої групи Ліги Чемпіонів, а в 1-8, ну, все може бути. Тому я навіть так можу далеко закинути Вольфсбург. Це реально команда дуже серйозного рівня, і в Лізі Європи вони в цьому сезоні одні з фаворитів турніру. Байер теж серйозна команда, і Байер – це команда Ліги Чемпіонів, тому чекати класної гри від Борусії в матчі на Байер-арені було, ну, трохи, мабуть, неправильно з точки зору вболівальників. Борусія жахливо зіграла проти Байера. І по статистиці, і по самому малюнку гри Байер мав вигравати той матч, але не зміг через певні свої проблеми. Борусія ж, ну, буде продовжувати старатись. Але цей матч проти Байера її лише більше втягнув в цю яму її. Вона очікувала цієї перемоги, їй потрібен цей подих, такого свіжого повітря, щоб рухатись далі. А тут бах, знову по голові вас б'ють, і вона мусить знову підніматися з самого дна. Далі будуть легші суперники, але далі будуть ваші, набагато важчі ігри. Насправді, тому що сьогодні в Німеччині кожен суперник, граючи з Борусією, розуміє, ми можемо взяти 3 очки цієї команди, чому ні? А от, ну, відносно цього складу, так, команда, тож, ну, яка була феєричною, веселою, запальною, яка, ну, чарувала. Так, не так результатом, навіть як своєю грою, зараз якось так виглядає, ну, доволі сіро. Що з людьми? В Борусії сьогодні є 2 футболісти топ-рівня. Це Марко Ройс і Мац Хумельс. Ці футболісти абсолютно демотивовані. Мац знаходиться просто в поганій формі, а Ройс думає про те, що він в шоці від того, що відбувається, і він думає про те, як би реабілітувати свою кар'єру. Чому в найкращі роки свого життя він на останньому місці Бундесліги знаходиться, і він реально вже шукає, я думаю, собі майбутнє місце роботи. І це ні для кого не секрет. А решта футболістів, які прийшли, Адріан Рамос, Чіро Імобілі, Кевін Кампель, там, той самий Генріх Мхітарян, ну, вони не дотягують до того рівня, і вони не здатні взяти і потягнути за собою Борусію. А люди, які здатні, вони вже, ну, не хочуть, мабуть, цього робити. Один Мац Хумельс, який каже, що я тут з Дортмундом буду при будь-якій ситуації, він не здатен змінити ситуацію. Він центральний захисник і голи забивати не речі зможе пачками. За півроку Адріан Рамос і Чіро Імобілі залишились гравцями рівня Герти і Торіно. Типу, а для Борусії цього мало. Їм потрібні гравці високого класу, тому вони повинні купляти гравців з серйозних клубів. Гравців з досвідом. В них ще завжди кадрові проблеми з цими. З травмами.
Вони справилися з ними під кінець осені. Наступила зима, в них три опорних півзахисника вилітає. Бендер, Гюндоган і Кель. Вони виходять з Гінтером в центрі поля проти Байера. Ну, важко грати Гінтеру проти Хакана Чалхоноглу. Це якби люди різного рівня, як би там не було. І ти ще згадав про Хумельса в контексті його дортмундського патріотизму. Тут у нас ще один веселий випадок стався, так? Цікавий трансфер. З'явився у нас уже такий явний гамбурзький патріот. Так, так. Мабуть, ну, це, мабуть, точно найгучніший трансфер зими в Німеччині. Івіца Оліч... Скромною цифрою 1,5 мільйона. Івіца Оліч перейшов, повернувся до Гамбурга. Ну, це класний вчинок, насправді. Якби він трошки нелогічний з боку футболіста, з боку розвитку його кар'єри. Але Івіца – чемпіон Німеччини. Івіца відіграв своє в Лізі чемпіонів. З Вольфсбургом він… Чемпіон Росії ще був. Чемпіон Росії, Кубок УЄФА. Там в нього ще, мабуть, десь завалявся. Він вирішив, що краще допомогти Гамбургу врятувати ситуацію, аніж з Вольфсбургом боротися за Лігу чемпіонів. Ну, щось поки не дуже допоміг в першому матчі. В першому матчі так. Але, в принципі, ну, досвід такого футболіста в роздягалці. Він важливий для тренера, він важливий для команди. І купити за такі, ну, смішні для футболу гроші реально форварда, ну, високого європейського рівня. Не найвищого, але високого. Бундесліга рестартує досить інтенсивно. У нас перший тур зіграно, через два дні уже другий тур і буквально кілька годин перед матчем, який інтригує. Шальке-Баварія, точніше Баварія-Шальке. Чого чекати від Баварії? Від Баварії я би чекав спокійної, впевненої перемоги. 3-0, 4-0, абсолютно спокійно, тому що... Ну, по-перше, 3-0 Шальке... – це вже неспокійно, 4-0 і поготів неспокійно. Це така, це такі серйозні ляпаси. Шальке – це, ну, це команда, яка не здатна на щось, на якісь подвиги футбольні. Я не вірю абсолютно в цю команду. Це гарного рівня команда, така збалансована. Але проти Баварії на Альянс Арені у всіх трясуться ноги. І, здається, нікому не вдалося вивести очки в цьому сезоні з Альянс Арени. Ну, не можу гарантувати, але, здається, нікому. І Шальке, я не думаю, що стане виключенням. Клас Ян Хунтелар буде відсутній в цій грі, лише Ерік Максим Чупа-Матін буде грати в нападі в Шальке. А в Баварії завжди є кого випустити. В них в минулому матчі Маріо Гьоце сидів на лаві для запасних. Тобто вболівальникам Шахтаря рано ще говорити, ну, з такою Баварією можна грати? Ні, ні, з такою Баварією не можна грати. В двохматчевому протистоянні це, ну, це майже неможливо. Вітіскоп. Спортивне відео.